У Дніпрі на вулиці Полковника Горленка комунальні служби розпочали роботу по відновленню тротуарного покриття. Ремонт почався після звернень містян на гарячу лінію міськради. Після цих звернень було доручення міського голови департаменту благоустрою виконати поточний ремонт дорожнє тротуарне покриття, що передбачає себе повна заміна як і асфальтового покриття, як на дорозі, так і тротуарі. Всі роботи проводяться комплексно. Так, раніше вже було проведено аналогічний ремонт на 8 прилеглих вулицях. Тому оновлення тротуарів та бордюрів міста буде тривати і надалі. Передбачаємо всі пониження бортового каменя для доступності мешканців та маломобільних груп населення. Зазначимо, що після робіт на ділянці все сміття збирається і вивозиться на утилізацію. Закінчити роботи планують відносно швидко. Ми плануємо закінчити до кінця наступного тижня. Роботи проводяться без перекриття дорожнього руху. До відновлення тротуарного покриття було залучено 20 працівників комунальних служб міста.